Військовослужбовець на позивний ТУС, родом із Дніпропетровщини. Захищати Україну пішов 4 місяці тому, після загибелі під час повномасштабної війни двоюрідного брата. То згадує, аби приєднатися до побратимів, приховав, що має 3 неповнолітніх доньок, яких виховує без дружини. Військовий каже, бойового досвіду попередньо не мав, а в цивільному житті працював на хлібозаводі. Казали мені, дурний ти, куди ти йдеш? Булочки, каже, крути лучше. Після місяця навчання Туза відправили в село роботи на Запорізькій області, де під час штурму чоловік отримав поранення. Ну, рядом ще стояв Красний дом. Такий досками забиті вікна, такий підозрілий дуже домик був, тому що везде вікна просто розбиті були, а там досками забиті. Я з командиром зв'язався, і ми тільки туди, оттуда нас почали пулеметом крити. Ми почали назад оттягуватися, і з того дому, там, де хлопці типу, зачистили, теж почали крити. І там мене поранили, блін, я впав, пролежав десь часок, мабуть. От наложив собі турнікет, так-небудь, все время нас там крили, почали мінометі, дрончики літати. Я часок полежав, отповз до своїх, мене ранили в коленку і в руку. Вони, давай йди на точку евакуації. Я вийшов іти, блін, мене опять в ногу, бах, блін, і в шию, бах, я брик, упав, блін, йоханий бабай. Лежав, блін, поповз опять до своїх, приповз, кажу, пацани мене опять ранили. Вони йолки-палки. І тут нас почали в цьому домі вже закидувати гранатами. Того дня Туз отримав 4 кульові поранення, одне з них – в шию, в результаті якого куля застрягла в серці. З нею він пройшов майже 2 доби, поки з'явилася можливість евакуюватися. Ну, я не сказав, що це для мене складно було. Я не чувствував, що в мене там куля в серці, чесно. Врач теж казав, каже, не відповідаєш, ти, каже, блін, кулі в серці. Давай матраси там перевертай на рентген каталки цієї. Думали, там щось, то може операції колись якісь робили. Та не робили. Ми все зробили операцію і дійсно витягли пулю. З рукою складніше, да, там на виліт з пулеметом кость перебило і куска кості нема. Нічого я не відчував. У мене все боліло, в принципі. Ну, серце не боліло. Прооперували Туза в одному із запорізьких медзакладів. Військовий лікар Ярослав Тялушко каже, випадок цікавий тим, що боєць з кулею в серці понад добу зміг рухатися. В правому передсерді. Складне місце для розташування, вона знаходилася саме в порожнині серця. Ну, нерідкість, наявність цих уламків в м'язі серця, тобто вони, ну, все залежить від тієї енергії, яка залишається, да, у цій кулі чи уламка, який потрапляє в організм людини, чи він може руйнувати тканини, чи не може. Тут так сталося, що куля, мабуть, вже втратила свою таку енергію, да, руйнуючу, і вона вже пробити стінку серця змогла, а далі, на щастя, рух її припинився. Ніхто не міг навіть уявити собі, що поранення шиї може призвести до такого розташування кулі. Майже випадковість була те, що знайшли, бо під час одного обстеження помітили невідповідність певних змін грудної клітки і розширили обсяг обстежень для того, щоб з'ясувати, що ж з ним відбувається. Стан хворого був задовільний майже на той момент. Кулю, яку витягли із серця Туза, зберігають як доказ, аби потім притягнути окупантів до відповідальності, розказав військовий лікар Ярослав Тялушко. Боєць її бачив, але вона, ну, ми зберігаємо окремі елементи, ми знаємо, розуміємо, що це все це юридичні справи. Все це кримінальні, да, події, які відбуваються. І тому вони зберігаються. Ну, у нас є такий невеличкий музейчик, можливо, який містить колекцію видобутих таких уламків. Але, звісно, що вони не всі. На жаль, їх дуже багато. І так, якби, це не є якимось експонатом, що потребує певної уваги. Після операції на серці Туза перевезли до однієї з лікарень Дніпра, а далі – до Вінниці, де чоловік доліковується нині. У нього було ще поранення кінцівок, верхньої кінцівки, там складний перелом був, вогнепальний кісток обох передпліччя, поранення нижньої кінцівки. Ми розуміємо, що певна є протиріччя, да, тому що кінцівки вони потребують більше рухливих таких вправ, да, а серце саме по собі має бути в спокої, отримувати лікування необхідне для формування рубця. Тобто, фактично, ну, з точки зору перенесеної операції, для хворого це як інфаркт міокарду. Я думаю, що все, прогноз буде гарний в цьому випадку так само.
То згадує, вижити йому допомогли доньки, бо вдома на нього чекає 12-річна Катя, 8-річна Альбіна та на рік молодша від неї Анна. Після лікування та реабілітації одразу поїде додому, побачити дітей. Я її хотів, блін, побачити, так, ну, я про них думав. От коли ранило шию, то, блін, якось, вроді не больно було, ну, понімав, що, мабуть, це капець. Тому що упав, захрипів хлопців, гукати голоса не було взагалі ніякого. І думав, звісно, про дочь, хотів їх ще побачити. І все, лежу, блін, живий я ще, блін, повз до пацанів до своїх. І всю дорогу як виходив, думав, що по-любому дось побачу. Військовослужбовець каже, на фронті знайшов справжніх друзів, яких не мав в цивільному житті. Якщо за станом здоров'я зможе, то продовжить воювати, аби не підвести своїх. Складно, звісно, складно. Страшно. Роботи то я не боюсь. А от, ну, там всі моляться. Всі вірять в Бога. Статистика каже, якісь відсотки випадків, а доля людини – це один випадок на 100%. Тому я вважаю, для кожного пацієнта або пораненого, якому надають життя, надають допомогу, рятують його життя, це 100% подія. Можливо, не в медицині, військовій медицині про це казати, але, як кажуть хлопці з передової, там вірять усі. Мабуть, доля так склалася, да? не цього разу. Все в житті може відбутися, медицина еволюціонує разом з армією, да? А армія і події, які відбуваються на полі бою, вони змінюються з часом, так само і під впливом медицини.